Підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва. Вечір добрий. І далі коротко про головні теми випуску. Під надійним дахом – ремонт покрівлі, лісові дороги з новим сполученням, нова котельня, енергоощадні технології, попередити рак, акція для жінок. На одну годину назад – перехід на зимовий час, особливі таланти, виступи сильних духом. Підірвали Hyundai. 27 жовтня на службу 102 надійшло повідомлення від жителя Виноградова про те, що невідомі пошкодили його автомобіль. Заявник розповів, що прокинувся серед ночі від звуку, що нагадував вибух. Чоловік вийшов у двір та виявив сильні пошкодження автомобіля, які належать його дружині. Правоохоронці встановили, що авто було пошкоджено вибухом, ймовірно, гранатою РДГ. Заявник запевнив, що конфліктів ні з ким не мав і немає підозрюваних у злочині. Розпочато кримінальне провадження за фактом хуліганських дій. Триває слідство. У Виноградові у пожежі загинув чоловік. Приблизно о 18 годині вечора четверга на вулиці Мала Польова загорівся будинок. Разом зі швидкою на місце події прибули рятувальники. Зі слів очевидців, тіло вже померлого тестя і за димленої кімнати, зламавши вхідні двері, витягнув його зять. 83-річний мешканець квартири помер, ймовірно, від отруєння чадним газом. Такий попередній висновок озвучив лікар екстреної допомоги. Вогонь знищив ліжко, меблі та телевізор. Варто зазначити, що пожежі на цьому обійсті стали роковими для їх господарів. Сусіди пригадали, як 19 років тому від вибуху газу тут повністю згоріла хата. Тоді у вогні загинула співмешканка господаря. Чоловік побудував новий будинок і також під час пожежі знайшов у ньому свою смерть. Цигарки замість яблук. Угорські митники та податківці затримали фуру, яка, згідно з документами, мала перевозити яблука з прикордонної області Саблуч-Сатмар-Берег до Австрії. Однак замість яблук у вантажному відсіку була виявлена велика партія контрабанди з України – 150 тисяч пачок цигарок з українськими акцизними марками на суму майже 200 мільйонів форінтів. Затримання вантажівки з угорськими номерними знаками відбулося на швидкісній магістралі М3. Контрабанду розмістили за піддонами у надії приховати її від сторонніх очей. Також у водія вилучена значна сума готівки в євро. Ще одну партію контрабандного тютюну виявили у кукурудзі. Під час огляду вантажного потягу на Закарпатті в кукурудзі знайшли 500 пачок контрабандних цигарок. Спробу незаконного переміщення тютюнових виробів через кордон виявили прикордонники відділу ЧОП у пункті пропуску «Дружба». Наразі тривають заходи з встановлення осіб, причетних до контрабандної діяльності. Прокуратура повернула державі з незаконного користування землі площею 20 гектарів та вартістю понад 38 мільйонів гривень. Господарським судом Закарпатської області прийнято рішення у справі за позовом Хуської місцевої прокуратури, яким припинено право постійного безоплатного користування землями державної власності селищної ради Хуського району, виданий у свій час Закарпатському металургійному заводу, оскільки останній ліквідований як юридична особа, а об'єкти нерухомого майна заводу перейшли новому власнику. Підставою для звернення місцевої прокуратури з позовом до суду стало протиправне користування земельною ділянкою без правовстановлюючих документів, через що бюджет недоотримав кошти у вигляді орендної плати. Під надійним дахом у Тячівському селі Біловарці нарешті завершили ремонт покрівлі місцевого ДНЗ. Понад 30 років садочок капітально не ремонтували, а з часом почав протікати і дах. Грошей на ремонтні роботи в місцевому бюджеті не вистачало, адже село дотаційне. Тож звернулися по допомогу до небайдужих. Що вже вдалося робити, дивіться у сюжеті. Якраз до першого осіннього дощу практично встигли завершити ремонт покрівлі на ДНЗ в селі Біловарці. Садочок, побудований у 1984 році, жодного разу капітально не ремонтувався. Дах під час опадів протікав, працівники змушені підставляти різні ємності, але волога не сприяла комфортним умовам перебування понад 40 дітей закладу. Велика проблема у нас – це, щоб треба було перекрити дах. Але дуже короткий термін, і з допомогою сільського голови це питання вже вирішено. Сільський голова каже, у місцевому бюджеті грошей на ремонт покрівлі садочку не вистачало. Населений пункт дотаційний. Тому звернулися за допомогою до народного депутата Василя Петьовки.
За сприянням народного депутата Верховної Ради України Василя Васильовича Петьовки нам було виділено коштів із державного бюджету, частину із місцевого бюджету, і ми освоїли на даний час 190 тисяч гривень. Зробили поточний ремонт садочку. Дофінансували ремонт даху із районного бюджету. 200 тисяч на ремонт покрівлі, це дитячий садок Піловарці. Наразі відремонтували лише частину даху, де найбільше протікало. З відновленням другої теж обіцяли допомогти народні обранці, але вже наступного року. В Ужгороді відзначили 73-ю річницю визволення від фашистських загарбників. Розпочали урочистості на українсько-словацькому кордоні біля монументу «Україна-визволителям». Очільники області, правоохоронці, ветерани, також консули Словацької республіки поклали квіти до пам'ятного знаку. Урочисте покладання квітів відбулося і до монументу добровольцям Закарпаття, учасникам Другої світової війни, на площі Кирила та Мефодія, а відтак до вічного вогню на меморіальному комплексі «Пагорб Слави». Тут також хвилиною мовчання вшанували загиблих. Згодом військові салютували автоматними пострілами. Поліція затримала 7 нелегалів, які пробирались у Словаччину та Угорщину. В словацьке село Вишня-Нємецьке намагалися потрапити троє нелегалів. А біля КПП «Лужанка» виявили 4 осіб при спробі потрапити до Угорщини. На місці працювали співробітники відділу боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. Правоохоронці встановлюють, як нелегали потрапили на територію України, чи допомагав хтось із громадян нашої держави незаконному переправленню цих осіб через кордон. Слідство у справі триває. Для успішного вирішення комплексу лісогосподарських завдань ще з 2007 року розроблена програма будівництва доріг лісогосподарського призначення. У Брусторянському ЛМГ цьогоріч вже збудували більше 3 кілометрів ґрунтової дороги. Що це дасть лісництву та Тячівському району загалом, розкаже Яна Шершун. Відтепер для того, щоб потрапити з Ущорної Челопухова до Ясіня, не треба долати зайвих 150 кілометрів. Між цими населеними пунктами з'явилася непогана ґрунтова дорога і відстань скоротилася в рази. Значить, якщо звідси поїхати по кругу до Ясіня, наприклад, тут буде порядка 200 кілометрів, якщо сюди напряму поїхати, 22 кілометри, і ми приїжджаємо в Ясіня, в Рахівський район. Звичайно, що лісові дороги місцеве населення використовує для своїх потреб. Проте у лісфондах державних підприємств їх будують в першу чергу для виробничих потреб. Мета будівництва цієї дороги, перше, що це з'єднати два райони, Тячівський і Рахівський, і вона буде використовуватися як дорога лісогосподарського, дорога протипожежного призначення, і вона буде мати обмежене і експлуатаційне призначення в майбутньому. Зводити дорогу почали всередині липня і буквально за 3-4 місяці роботи завершили. Будувало дорогу лісництво власними силами з залученням техніки Держлісгоспу та за власні кошти. Зробили 3,1 кілометри покриття, решту підремонтували. Адже основа шляху була – так звана Брусиловська дорога, яку почали ґрунтувати ще в часи Першої світової війни. Будувала її Російська імперія під керівництвом генерала Брусилова. Це коли був у Першій світовій війні Брусиловський прорив. Будували її австро-угорсько-німецькі полонені, яких називали мункочі. Її будували для того, щоб в Першій світовій війні вся воєнна техніка, весь тил, весь резерв, війська переходили на захід. І вона була, її ціль була призначення для воєнних цілей. Тоді через закінчення війни дорогу до кінця не добудували. Тепер же вона готова до використання. Протестувати її можуть всі охочі, адже у Турбацькому лісництві є чимало облаштованих рекреаційних пунктів для туристів. Поліція вилучила у мешканців ЧОПа 12 кілограмів наркотиків. Під час проведення огляду будинку за місцем проживання 51-річного жителя ЧОПа на горищі правоохоронці виявили грубо подрібнену речовину рослинного походження вагою близько 2 кілограмів. Інший випадок зберігання наркотиків зафіксували також у ЧОПі. Під час огляду помешкання 57-річного місцевого жителя працівники управління протидії наркозлочинності вилучили з горища 10 кілограмів марихуани. Наркотичні засоби відправили на експертизу. За обома фактами відкрили кримінальне провадження. І тепло, і недорого. В Перечинській школі впроваджують енергоощадні технології. Як відомо, блакитне паливо нині не дешеве, тож перехід на альтернативні джерела енергії – вимога часу. Як будуть заощаджувати в Перечинському закладі, знає Ірина Ковальчук.
На завершальній стадії будівництва нової котельні в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів у місті Перечин. Тут планують встановити твердопаливний котел як альтернативу газовому. Поки будівництво нової котельні завершать, у школі запустили старий газовий котел, аби понад 700 учням єдиної у місті Перечин школі забезпечити комфортні умови навчання. Тепло в класі. Взимку дуже рідко, якщо холодно, весь час батареї включені. Взимку все тепло, все зручно навчатися. Тут дуже комфортно вчитися, тут тепло і зручно. Один корпус школи збудований ще у 1928 році, а другий трохи новіший – з 1978 року. Зрозуміло, опалювати приміщення площею 4700 квадратних метрів – не дешеве задоволення. Особливо, коли ціни на блакитне паливо зростають чи не кожен квартал. Потреба є, тому що економія буде заощадження коштів на газ. Поетапно знаходиться. Часами кожен рік, в основному в канікулярний літній період, замінюються вікна, в першу чергу. Вікна, позаминулий рік було замінений дах на старому корпусі. Ще треба замінити доволі велику кількість вікон, але вже основна частина вже є замінена. Вартість проєкту – понад 1 200 000 гривень. Кошти виділили із Фонду регіонального розвитку за умови співфінансування з міського бюджету у обсязі 10%. Але не все так добре. Замовили котли там місяць назад, а їх нема, бо, як завжди, у нас ситуація така, що починають всі тоді закупляти котли. А на Україні небагато виробників, ми чекаємо ровенські котли. От затримка зараз за котлами. Вже все підготовлено, котли поставити і 2-3 дні, щоб підключити. Паралельно нову котельню збудували у загальноосвітній школі перших-других ступенів у селі Зарічево. Вартість харчування одного мешканця Закарпаття в середньому становить на добу 61 гривню. Середньомісячні сукупні ресурси у першому кварталі 2017 року в середньому за місяць на одну умовну особу становили 3710 гривень та були вищими, ніж у середньому по Україні – 3623 гривні. Порівняно з відповідним періодом попереднього року вони зросли на 21,5%. Домогосподарства спрямовували на харчування 51% сукупних витрат, тож вартість харчування однієї особи в середньому на добу становила 61 гривню. На купівлю непродовольчих товарів та оплату послуг домогосподарства щомісячно витрачали 41% сукупних витрат. Міжнародний комітет Червоного Хреста передав Україні вакцини проти правця та ботулізму. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я. Україна отримала 150 доз протибутулічного імуноглобуліну та 200 доз імуноглобуліну проти правця. Ліки європейського виробництва від небезпечних хвороб Міністерству охорони здоров'я передав Міжнародний комітет Червоного Хреста в Україні, йдеться у заяві. Така кількість ліків, які Україна отримала як гуманітарну допомогу, повністю покриє потребу українського населення на наступні 6 місяців, запевнили в МОЗ. У всіх країнах ЄС жінки живуть довше за чоловіків, у середньому на 5,5 років. Середня тривалість життя жінок складає 83,5 роки, чоловіків – 78. Про це свідчать дані Євростату. Серед держав-членів ЄС існує значна різниця у тривалості життя жінок та чоловіків. Приміром, у Латвії та Литві жінки живуть на 10-11 років довше, тоді як у Данії, Ірландії, Кіпрі, Нідерландах, Швеції та Великій Британії лише на 4 роки. Статистика також свідчить, що жінки в середньому на 2 роки раніше залишають батьківський дім, ніж чоловіки у віці 25 років для жінок та 27 чоловіків. Жінки також раніше виходять заміж, ніж чоловіки одружуються у майже всіх державах-членах Євросоюзу. Рожевий жовтень. В Україні триває міжнародний місяць боротьби з раком молочної залози. Тільки за цей рік в області виявили 39 нових випадків хвороби, 19 з яких на останніх стадіях. Та лікарі не припиняють наголошувати, рак не вирок, якщо його виявити своєчасно. Аби привернути увагу до цієї проблеми, жінки краю влаштували акцію «Рожева стрічка». Тетяна Легеза продовжить. Це, дівчатки, це не треба, тільки це для сестри, для мами, для всіх. Повірте, будь ласка, ми це перенесли, це дуже треба. Ця жінка роздає перехожим аж ніяк не рекламні буклети. Це застереження жінкам, як уникнути однієї з найбільш розповсюджених хвороб – раку грудей, яка з кожним роком тільки молодшає. Громадськість не завжди цікавиться нашими проблемами. Вони цікавляться цими проблемами тільки в той день,
і в той місяць, коли ми про неї говоримо. А фактично про цю проблему треба говорити кожен день, тому що хвороба дуже помолодшала. І дуже страшно дивитися, коли до тебе приходять жінки, яким 22, 20 років, 25. Якщо раніше це була тенденція 50 і вище, то зараз 37 років – це закономірність. Що це за недуга, знає і ця пані. У віці 47 років жінка почула страшний діагноз – у вас рак. Але мужньо і без страху прийняла цю новину. Лікарі діагностували захворювання на другій стадії. Це і допомогло жінці вижити. За 2 роки пані Марія повністю вилікувалася. І зараз має що сказати жінкам. Прийняла легко, я не знаю, я весь час, навіть можу сказати, що я не то, що я боролася, я щось була уверена, що я переможу це. У мене не було страху того, що я не зможу, чи це іменно мене, як кажуть, настигло. У мене не було страху. Як і по сьогоднішній день, я це вірю, що є вихід і жити можна. У зоні ризику жінки, які відмовляються годувати грудьми, у кого перші пологи після 30 років чи відсутність пологів після 30-40 років, ожиріння, мастопатія або спадкова схильність. Для вас, для мами, для сестри, дуже вам дякую. Але рак – це не вирок і не причина опускати руки, заспокоюють лікарі. На перших стадіях це цілком виліковна хвороба, як це вже довела пані Марія. Але якщо тільки жінки перестануть відкладати похід до лікаря. Якщо ми говоримо там, де перша стадія, ми можемо майже гарантувати до 92% безбідно, безпроблемно, без рецидивів, без метастазів подальшого життя, то ситуація з занедбаними випадками набагато гірше. Скажімо, в 10 і в 100 разів менш витратно, більш дешево, ніж ведення лікування занедбаних випадків в 3-4 стадії. В 4 стадії, на жаль, завжди прогноз негативний. Лише за поточний рік в Закарпатті майже 40 випадків діагностованих з раком молочної залози. Половина з них на останніх стадіях, тому медики наполегливо рекомендують щорічно проводити ультразвукове дослідження. А жінкам за 40 доповнити його і мамографією. А як профілактику – правильно харчуватися, відмовитися від шкідливих звичок та слідкувати за своєю вагою. Синоптики попереджають про погіршення погодних умов. До України наближаються снігопади з хуртовинами. 29-30 жовтня, починаючи з західних областей, піде мокрий сніг. Місцями очікується хуртовина. Державна служба з надзвичайної ситуації попередила про погіршення погодних умов у 3 областях України – Закарпатській, Львівській та Івано-Франківській. Вже в ніч суботи на неділю Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинників потрібно буде перевести на 1 годину назад. Чимало людей у цей період скаржаться на здоров'я, з чим це пов'язано та що робити, аби мінімізувати негативний вплив на самопочуття, з'ясовували мої колеги. Цієї неділі, 29 жовтня, о 4-й годині ранку Україна перейде на зимовий час. Стрілки годинника переводять назад. І це означає, що українці спатимуть на 1 годину довше. Згідно з постановою Кабінету міністрів України номер 505 про порядок обчислення часу на території України від 13 травня 1996 року, перехід на зимовий час в Україні здійснюється переведенням стрілки годинника на 1 годину назад в останню неділю жовтня. Суперечки про доцільність переведення годинника тривають вже давно. З одного боку, це економічно доцільно, адже тривалість світлового дня заощаджує, наприклад, електроенергію. З іншого боку, у період переведення годинника у людей є чимало нарікань на здоров'я. Найбільше на це реагують люди з лабільною нервовою системою. У кого хто схильний до депресії, хто схильний до астеноневротичних якихось проявів, люди з проблемами серцево-судинної системи, ті ж самі гіпертоніки, гіпотоніки, хто має аритмії, також дуже можуть реагувати на ці зміни часу люди, у котрих хронічні хвороби, котрі загострюються восени. Вчені не один рік займаються дослідженням питання впливу переведення годинників на здоров'я людини. Наприклад, шведські науковці довели, що перехід на зимовий час, а відповідно можливість довше поспати, знижують кількість гострих випадків інфаркту міокарда на 5%. Але все-таки людина – то жива істота, і вона пов'язана з природою, в неї свої біоритми. Навіть наші, ми пов'язані із світлом, із функція наших організмів пов'язана з світловим, темним днем, пов'язана з рухом планет. Також кожен у нас орган, навіть система, має чіткий свій біоритмічний час. Наприклад, жовчний міхур працює з 11 до
часу, печіночка наша працює з часу до трьох, легені наші активні працюють із трьох ночі до п'яти ранку. Тому і випадки виклику швидкої допомоги з причини бронхіальних приступів відслідковуються саме у проміжку цього часу. Отже, відкидати негативний вплив на здоров'я переведення годинників не варто. Ми запитали в мукачівців, чи реагують вони на зміни, спровоковані переходом на зимовий час. Коли кожного ранку потрібно вставати о 6-й годині, о 7-й, то, звісно, це проблематично, так як перестраюється організм. Але от, ну як, це не дуже діє, але я думаю, більше на похилих людей. Ні, взагалі ні. Мені звично, я завжди кожен день прокидаюся о 5-й годину ранку, так що, що мені переведуть годину, якщо не переведуть, взагалі ніякого відношення немає. Дуже плохо. Я привикла к тому времени, і значить, должно бути одно время. То, которое старое. Пиш на вулицю рано утром, да? Ще не поють петухи в 5 часов, а поють тоді, коли починає розсвіт починається. Тоді так і люди повинні. Ну, це на мене не діє. Абсолютно. Там, де я живу, час один такий же самий, як в Україні. Я живу в Ізраїлі. І в нас там такий же самий час. Переводять теж. Переводять, але на мене воно не діє. Тобто я не відчуваю якийсь, так сказати, дискомфорт, що щось раніше, щось пізніше. Це все нормально. Проте все ж таки, якщо у вас у цей період спостерігається погане самопочуття, ось декілька порад від лікаря. Як адаптуватися і пережити перехідний період, який, до речі, триває до 3 тижнів. По-перше, не стресувати, не дотримуватися режиму відпочинку, не перенавантажувати себе фізично, сприймати все позитивно, слухати позитивні новини, спілкуватися з приємними людьми, читати гарні книжки, дивитися фільми з гарним кінцем, радувати себе кольоровим одягом, вживати сонячні фрукти, оранжеві, апельсини, лимони, хурму і робити все те, що вам приносить задоволення. Четверо закарпатців отримуватимуть стипендії президента України. На сайті Міністерства освіти та науки України оприлюднений наказ про призначення стипендій президента України переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України. Відповідно до цього наказу, президентську стипендію призначено 150 учням та студентам, які минулого року були переможцями всеукраїнських олімпіад і конкурсу захисту МАН. Серед них і четверо закарпатців. Катерина Бучок – учениця 9 класу Хуської школи, Антоніна Бортайчук – студентка УЖНУ, Євген Пацкан – студент Національного університету Львівська політехніка та Адальберт Макарович – учень Ужгородської гімназії. Закарпаття – край талантів та сильних духом людей. Це вкотре довели учасники Закарпатського обласного конкурсу для осіб з обмеженими можливостями. Виступи сильних духом бачили і мої колеги. Вони співають, читають вірші, демонструють картини і фото. Але вони особливі не лише цим. Про що скажемо трохи згодом, а поки знайомтеся. Це Віктор Деметер. Він майже 20 років займається малюванням. Його роботи купують не лише українські поціновувачі, але й закордонні. До мене самі летять клієнти. Як бачать мої роботи, я викладаю їх в інтернеті, звичайно, на Фейсбуці. І там бачать мої роботи, і мене майже всі знають. Я в Голландії, там також мої картини були. Було таке, що мої картини продавалися, і за ті кошти я поїхав на відпочинок в санаторій. Каже, найбільше полюбляє іконопис. Зізнається, що справа хоч улюблена, але насправді нелегка. Я дуже багато займався над собою і дуже багато дивився, як малюють художники, розмальовують храм. Це мене дуже сильно надихнуло, і я сам почав малювати їх. А це 9-річна Єлизавета. На конкурс талантів ця маленька дівчинка привезла з собою пісню про Україну. Вже країн багато, нам народила земля, а є країна свято, країна щастя й добра. Дівчинка займається співом 6 років. З усього репертуару найбільше любить пісні про свою батьківщину. Україна – то моя земля. Хожу в музичну школу, співаю вже 6 років. На цьому конкурсі люди різного віку, статі та різних талантів. Доки хоче стей, і сходи, а
Але їх об'єднує тільки одна спільна риса – у кожного є свої особливі потреби, адже у кожного свої фізичні вади. Але вони при цьому живуть повноцінним життям, чим і захоплюються члени журі. Останні повинні справедливо оцінити кожного з них. Але вже на початку є свої фаворити. Кожному хочеться перше місце надати. Вони вже переможці, тому що вони перемогли свої проблеми, вони стали вище над проблемами. Бачите, там ДЦПшний хлопчик, він ногами малює. І гарні роботи понамалював. Потім художник із Ільниці, такий, котрого ми не знали, тепер відкрили для себе цікавий художник, котрий аналогічний тим художникам із Ковачиці, з Югославії, що є. Фестиваль-конкурс проводять вперше, а серед учасників – переможці районних відборів Закарпаття. Ми зібрали майже з усіх районів інтернатних установ соціального захисту населення тих осіб, які мають якісь задатки. Тобто або це щось малюють, фотографують, вишивають, танцюють, співають. Тобто це різножанровий фестиваль-конкурс, дуже багато тут жанрів. І хочемо виявити обдарованих дітей з цієї категорії. Однак нині не останній етап конкурсу. Його переможці отримають цінні подарунки та можливість поїхати до столиці. В Києві переможець представить Закарпаття на всеукраїнському конкурсі талантів осіб з особливими потребами. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Період застуд, рівень захворюваності, ремонт доріг – пріоритетний напрямок. На сьогодні це все, про що хотіли розповісти мої колеги. Дякую за увагу. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.